Добрый день, сябры. Мы ў другой столицы БНР Гародні. І раздел червоно-белых сцягоў. Люди пришли с выдатным настроем, потому что надворье на диво просто невероятное. Солнце, тепло, 13 градусов тепла. И самый час просто выйти в парк, погулять, пошпацировать и послухать выдатную музыку. Сегодня тут шмат вядомых гуртов, шмат музыкаў. Так что я думаю, что будет весело. А мы с вами зараз пойдем знакомиться с теми, кто пришел на свято. Ходемте познакомимся с людьми. Бачите, шмат детей, люди приходят с семьями, кто с шарами, кто со стягами. Добрый день, наша Ніва, расскажите. Не все готовы с нами зараз размовлять. Добрый день, расскажите про ваш настрой. Люди, по-моему, пока что не готовы удзельнічаць у нашем онлайне. Тым не менш, мы будем спрабаваць все ж таки будаваць камунікацыю. Вось дзяўчына з чырвоным прыгожым шариком. Добрый день, расскажите, калі ласка, адкуль вы приехали на День волі? Я приехала з Менску. Расскажите, як дорога, як вы добраліся, ці шмат людей разом з вами ехала? Это было спонтанное вырашэнне. Я думала застаться ў Менску на Лянота, а потом подумала, что заодно поподорожнічаю по Беларусі, і як-то раптоўна была амаль апошнія квіткі на Гроднай, і як бы так прыехала. Калі апошні раз былі ў Гродні? Ой, много год таму, яшчэ на школьнай экскурсіі. Ого! Як вы звычайна святкуеце Дзень волі? Гэта толькі другі для мяне Дзень волі. Я была ў прошлым годзе на канцэрце, так што... Што для вас значыць гэтае свята? Я лічу, што, звычайна, нашы святы дзяржаўныя, яны робяцца для галачкі. А гэта вось сапраўднае свята, дзе людзі грошы і едуць, каб пабавіць час разам з тымі, з'яднацца, я не ведаю. Вы адчуваеце сёння тут яднанне? Да, я адчуваю. Круто. Дзякую, шчаслівага свята. Людзі вельмі рознага ўзросту, вельмі шмат маладых. І гэта добра, гэта вельмі пазітыўна. Добрый дзень, наша Ніва. Раскажыце, адкуль вы прыехалі? З Менску. Як у вас настрой? Добры. Як дарога? Добра. Што вы чакаеце ад сённяшняга свята? Канцэрту. Хто ваш фаварыт? Вы ведаеце ўсіх, хочу паглядзець. А фаварыт? Я думаю, что Крама, дзецюкі і дай дарогу. Круто. Дзякую, добрага свята, шчасліва. Вельмі шмат менчукоў ужо адчуваецца. Добрый дзень, раскажыце, адкуль вы прыехалі на свята? Пінск. Пінск? Да. Як дарога, як дабраліся, чаму сёння ў Гародні? Хорошая дорога, хорошая. У Гародні вы давно былі? Что? У Гародні вы першы раз, ці, можа быць, раней прыязджалі? Першы раз. Так. Прыехалі менавіта на Дзень волі, так? Послушайте группы. Да. Круто. Добрага канцэрта, шчасліва. Добрый дзень, наша Ніва, раскажыце, адкуль вы прыехалі? З Гродна. О, вы мясцовыя, вы рады, што сёлета галоўны дзень Дня волі акурат у Гродні? Да, мы рады, что наконец-то выбрались в Гродно. Да, прекрасная погода, прекрасное настроение. Все отлично. Кого чакаеце ад канцэрта? Вот, может быть, у вас есть фаварыты? Нет, фаворитов у нас нет. Пришли послушать музыку, прогуляться. Ваш маленькі сын, так, з вами. Ён удзельнічаў у Днях волі, як вы звычайна святкуеце? Нет, еще он не участвовал. Это вот первый раз. Як у тебе настрой? Как настроение? Все хорошо. Круто, дзякуй вам, добрага свята, шчасліва. Хадзімце бліжэй да сцэны, паглядзім, што там адбываецца. Першым канцэрт адкрываюць Нейскіс. Сёння таксама у нас чакаюцца выступы «Дай дарогу», Крамы, Лявона Вольскага, Вацюшкевіча. Так што будзе горача, будзем сачыць. Добрый день. Расскажите, откуда вы приехали? Мы с Гродно. О, вы местные? Я родился в Гродно, живу в Гродно. Вот сейчас в Польшу переехал.
Вот завтра уезжаю. Вот, учусь в Польше. Вот, Приїхали приезжаю- менавіта на свято, так? Нет, я месяц назад уже приехал. Вот, сегодня просто решил сходить, да. Завтра уезжаю. Вот. Як звичайно святкуєте День волі? Да, обычно никак. Вот у меня друг, вот, он ярый, как это назвать, любит очень этот праздник. Вот, и он как бы меня сагитировал сходить. Подобається? Ну, пока, да, ну, не знаю, пока просто хожу, смотрю, тут интересно, да. Но я никогда не был. Перший Вот. раз. Да, первый раз. Круто. Доброго свята, щасливо. Спасибо. Ой, как вас тут переступить. Як-небудь переступайте. Пакуль ще нас можна переступити, людей не так шмат, але боюся, що праз пару гадзін тут, конечно, буде вельмі шмат людей. Ходімте далей, знайоміться з тими, хто тут. Ось, давайте поговоримо з людьми, які працюють сьогодні. Розкажіть, як у вас іде гандаль? Не начинается, все достаточно неплохо. Я думаю, что сегодня хорошо отработаем. Чого чекаєте від сьогоднішнього дня, від концерту? Только позитивных эмоций. У вас є фаворити? Фавориты из артистов? Лявон Вольский. Круто, это огульный наш белорусский фаворит. Так что да, чекаємо. Доброї праці. Ну, настрой відовочно вельми позитивний. Але цікаво, що відбувається каля сцени, так що давайте ходімте, поглядимо разом з вами, що у нас там. Люди поступово підходять, все ще нові люди приходять. О, глядите, яка пригожа сім'я, треба з ними поговорити. Розкажіть, откуда ви прийшли на свято? Ладно. Вот, розкажіть, як ви звичайно святкуєте День волі? Мы звычайно святкуем всей семьей. Коли есть такая магчимость прийти в доброе место, где много людей, здесь святкують праздник, мы все тут. Ви раді, що сьогодні Гродно, головний город? Конечно, мы завжди ради, коли есть праздник, коли люди помнять и шанують праздник. Що для вас увогуле День волі значить? День воли для нас значит, что мы всей семьей, незалежно ни от кого, любим нашу країну. Круто. Розкажіть, як настрой ваш? Подобається? Подобається? А за шариком шла. А то за шариком. А, шарики ще будуть, правильно? Ну нельга ж так поки. Ну нічого, доброго свята вам, щасливо. Ходімте, поразмаўляем з нашими гісториками славутими, які можуть нам більше розповісти про БНР, про те, що це значить для історії нашої країни. Ось тут є редактор Архе, часописа історичного Валер Булгаков. Зараз ми поспробуємо його довідатися, хай нам розкаже. Господар Булгаков, розкажіть слухачам, глядачам нашої Ніви про БНР, що це значить для історії нашої країни. Ну, БНР – це з'ява, з якої починалася білоруська державність, тому для людей неабиякових до білоруської культури, нації, державності – це ключова подія у найновшій історії нашого краю. Ось. Що ось молодим людям треба ведати про БНР? БНР, ну, я б найперш би це формулював у тих категоріях, які показывают на певную идеологичную якби такую коллизию, что БНР это вельми позитивная, вельми гуманистичная, вельми інспіруюча з'ява. Гэта спроба утварыць беларускую дзяржаву ў варунках, калі адбываюцца глобальныя геапалітычныя катастрофы, калі Беларусь была знішчаная полымем Першай сусветнай вайны, але тым не менш гэта спроба
адбылася і мела папросту эпахальнае як бы значэнне для паслейшай гісторыі Беларусі. Ніхто цяпер не спрачаецца, нават прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, што фактычна гэта быў правобраз, з якога той пункт незвароту, пасля якога Беларусь уже не магла не мець сваёй дзяржаўнасці. Просто яшчэ раз просто для того, каб мы зразумелі, што было і што сталася, што Беларусь пачатку 20 стагоддзя гэта просто губернія ў складзе расійскай імперіі. Беларусь 18 году гэта ўжо протадзяржава са сваімі дзяржаўнымі інстытутамі, са сваімі органамі, гэта значыць урадам, пасольствамі, місіямі дыпламатычнымі, спробамі як бы стварэння войска. Карацей кажучы, адбылася каласальная дзяржаватворчая культурная работа. Вы рады, што сёлета галоўнае свята, галоўнае святкаванне тут адбываецца ў Гродні? Ну, я б сказал бы, что Городник это идеальный выбор. Калі не лічыць не прымаць пад увагу Менск. Гэта свята не мела б такога як бы розгаласу. Тут сапраўды гістарычная традыцыя прамаўляе, мы ў вельмі важным месцы, каля Каложы, каля каралеўскіх замкаў. І таксама не трэба забываць, што ўжо сёння было прамоўлена тут з высокай трыбуны, што БНР, ну гэта трошку двукосці, троху ў кавычках, але гэта другая сталіца, Гароднік гэта другая сталіца БНР. Дзякуй вам вялікі. Шчасліва, добрых святаў. Мы все ж таки дойдем с вами до концерта и поглядим, что отбываецца ля сцены. Насамрэч, учора Чыгунка абвясціла пра тое, што яны пусцілі дадатковыя вагоны, таму што было вельмі шмат ахвотных паехаць з Мінска. І гэта вельмі пазітыўна. Таму вы ўжо чулі, што вельмі шмат людзей, з якімі мы гаварылі, яны прыехалі са сталіцы беларускай. Будем спадзявацца, што ўсіх гэтых людзей мы побачым яшчэ і заўтра ў кіеўскім скверы, таму што адбудзецца другі дзень святкавання ўжо ў сталіцы. Там уже люди спяваюць, я думаю, мы акурат паспеем. Добрый день. Расскажите, вы так прыгожа выглядаете. Рыхтаваліся до Дня волі? Да, конечно, рыхтавалася. Что? Кожны год святкуеце? Пачынаючы з 2017-го. Что для вас значыць гэтае свята? Для мяне гэта у першую чаргу значыць, што у меня есть свая мова, свая краіна, свае каштоўнасці. Я імі вельмі даражу, берагу, і яны для мяне вельмі важныя. А дзе вы вучыцеся, працуеце? Я вже скончила навчання у Європейському гуманітарному університеті. Зараз я працюю у Гродно Лайф. Зрозуміло, ви видатно виглядаєте. Дякую вам за настрой. Щаслива. Дякую, вялікі сябры. Наступная песня апошняя. Гуантанамо, сябры. Зараз ужо першы музычны гурт заканчивае свою музычную программу. Мы поспели с вами на апошнюю песню. Может быть, мы ее послухаем.
Зараз країн не моцна заняти, ми спробуємо з ним поговорити. Павел, добрый день. Ви моцно заняті. У нас онлайн наші ніви. Ми хочемо, щоб ви нам поговорили з нашими глядачами і розказали ввогуле про настрой, про Гродно, про свято, про організацію. Тому що хто, як не ви, ведає все це. Ну, я вельмі усцешаны, што цудоўнае надвор'е, но нават лепшым у мінулым годзе. Тфу-тфу-тфу, але нам шанцуе з надвор'я. І сёння просто неверагоднае надвор'е, сапраўды такое сакавіцкае, яскравае вясновае. І прыемна, што я, вельмі шмат скепцісу я бачу ў інтэрнэце. Напрыклад, ваш редактор спадар Андрей Данько сказаў: «Всё, не больш за 3000 чалавек». А в комментариях 500, 1000 там. Я так оптимистично сказал, что каля 10 тысяч. Ну ось тільки перший гурт почав виступати. На дадзены момент я думаю, що по всій пляцовці, бо пляцовка сапраўды вяліка, каля 3000 чоловік уже ёсць. Я упэўнены, што больш за 5 гэта дакладна будзе, бо пачаліся трансляцыі, вы ведзеце трансляцыі, Белсад, Свабода, Тутбай, усе бачаць, што гэта не страшна, што сапраўды годнае мерапрыемства, мы сабралі сапраўды годных лепших белорусских музыков, тому я думаю, что будет шмат народу. Расскажите, як вам удалося за тыдзень, менш чым за тыдзень, взять і все гэта зрабіць? Па-першае, вельмі класная гарадзенская команда тых, хто дамогся, хто падаваў заявку, хто атрымалі дазвол. Ну і ясна, што у нас былі нарыхтоўкі, што у нас былі ўсе дамовы з артыстамі, з апаратам, з абсталяваннем. Мы запусцілі краудфандинг яшчэ у снежні мінулага года, пачалі збіраць грошы. Зразумела, калі б у нас не было сродкаў, то нічога гэтага б не было. На сённяшні момант ужо там за 25 000 рублёў мы сабралі. Гэта амаль усе выдаткі ўжо пакрывае. І каб гэта не было, зразумела, то і мерапрыемства не было, каб мы не пачалі загадзя падрыхтоўку. Ну, таму тут праца вялікай каманды. Ясна, што мы не паспелі ўсё зрабіць. Ясна, што на рэкламу, на прамоцыю было толькі там 5 дзён мерапрыемства. Але, мне падаецца, все, што мы маглі зрабіць, што ад нас залежала, мы зрабілі. Реально, колькі прыкладна людзей у камандзе арганізатараў? Гарадзенцаў 5 чалавек, касцяк менскі таксама 5 чалавек і чалавек 20-30, гэта валанцёры, СММщики, там дызайнеры, блогеры, людзі, якія, у нас задача у пэўны момант збіраць і акумуляваць вакол сябе ўсіх людзей, якія хоць нечым могуць дапамагчы. І таму агулам да арганізацыі каля 100 чалавек дакладна ўдзельнічае. А палічыце фудкорты, гандаль, там творчыя ініцыятывы, мерапрыемствы, якія не толькі сёння тут адбываюцца і будуць, дзе, напрыклад, мы заўтра робім у Граі, Арцядзіба робіць таксама вялікае класнае мерапрыемства школа БНР. І плюс людзі далі сродкі на правядзенне гэтых мерапрыемстваў. Што б вы пажадалі беларусам у гэты дзень? Калі мы гаворым пра волю, дзень волі, то ў першую чаргу не баяцца і вучыцца і пачынаць браць адказнасць. Але робім так, каб было максімальна добра, якасна і каб гэта заставалася ў гісторыі і ў тым ліку будучым людзям, тым, хто будзе далей займацца днём волі, іншымі мерапрыемствамі, каб не баяліся і былі ўпэўненыя ў сабе, і тады людзі падцягнуцца. Досвед Дня волі 100, ён дапамог? Канешне, у нас якраз такі схема ўжо, так бы мовіць, адпрацаваная, і мы ведаем, што за чым паэтапна трэба рабіць, каб у выніку ўсё было добра. Круто, дзякуй вялікі, дзякуй за свята. Добрага дня. Вось мы з вами паговорылі з Паўлам Белавусам. Менавіта ён адзін з арганізатараў, грамадскіх лідараў, якія спрычыніліся да арганізацыі святкавання Дня волі, як сёлета 101, так і летась БНР 100. Это была велізарная кампанія. У Мінску летась было каля 50 000 людзей ля опернага тэатра, дзе адбывалася святкаванне. Сёлета, дарэчы, сцэна, якая была каля опернага, пераехала роўненька ў Гродно, то бок гэта тая самая сцэна. І зараз грамадскія лідары, актывісты, вядомыя людзі, музыкі, яны выступаюць, прамаўляюць розныя гаворкі, прамовы, звязаныя з БНР і ствараюць нам сёння святочны настрой. Давайте паглядзім, хто сёння выступае, хто зараз на сцэне. Якая сёння мае праблемы з святкаваннем Дня незалежнасці.
Это так само наш тяжер, наш пункт, наш барьер, который мы повинны пройти. Тому что во всех краинах, и в Литве, и в Польше, и в Чехии, и в былой Югославии республиках, день объявления незалежности под конец Первой Святовой войны, это национальное свято, это парады, это выступ президента, это свято на уровне всей нации, всей державы. Мы до этого часу маем тяжкости с проведением этого свята. Але мы эту тяжкость переодолели. И то, что тут я бачу, что пришло столько людей, что столько молодых людей пришло. Про то, что будет 25 сентября национальным святом в Беларуси. Живе Беларусь! Дякую. Дякую великий. Олександр Константинович Кравцевич, ваші аплодисменти. Сябри, ми бачимо шмат кого з вас стяги наші, але не на плечах. Так коли є жадання, щоб залунали ваші стяги гордо у паветры, у адмысловых крамах, Символьбай и остальных крамах, где продается символика и сувенирная продукция, есть адмыслово мы привезли бесплатные кийки для ваших стягов, так что можете звертаться туда. Ну а я рад запросить на эту сцену. Ось вельми хочется сказать сапраўды народного спевака. Змитер Витюшкевич! Земляк! Сябри, я думаю, Войцюшкевича нам треба послухати. Просто Вітаю, тут... шановне господарство, віншуюся святом, вельми ради зустрічі, і це важний день. І історик сказав, професор сказав, це важний день для кожного, хто присутнічає, хто глядить в інтернеті, хто серцем тут сьогодні в Городні. Я почну свій виступ гітара, пісні, яку, сподіваюся, ви ведаете, она называется «Живе Беларусь», верш написал Владимир Кляев. Там вельми простый принцип. Я кажу, «Живе Беларусь», вы повинны сказать «Беларусь живе». Але мало ставить лайк, мало подписываться на Витюшкевича в Инстаграме и на Фейсбуке и глядеть у Ютубе. Треба брать удел ручками, прикладно так. Все разом. И монитор не дайте. Живе Беларусь, Беларусь живе. Живе Беларусь, живе Беларусь, живе Беларусь. Я на пяе целуются у скверы, венком купальским по Днепру плыве. Живе у надії любості геры, у наших серцах Беларусь живе. Живе у надії любості геры, у наших серцах Беларусь живе. Живе Беларусь! Беларусь живе! Живе Беларусь! Живе! Я нас живе у крові і смароні, на скрижуваннях часу гнезди є. І все летить кривицкая погоня, і час летить, і Беларусь живе. И все летит кривицкая погоня, и час летит, и Беларусь живе. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Па-ба-па-бам, па-ба-па-ба-па-бам, па-ба-па-ба-па-бам. Живе. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую. Подаюся гурт, який з'явився. А зараз пісня про сьогоднішній день, про весну. Називається «Красуня весна». Я хотів, щоб ми разом поспівали эту песню. На продвесні плачуть летяши. І дайте реха якой-нибудь на ефект на гітару і на голос. Ручаїни плачуть на продвесні. Ти мені тихо-тихо для души проспевай продвесневую песню. Хай душа всколышется до дна, и туды поклича здесь свитание, где на узле скудная весна.
першыя пралескі рассыпае, красуня вясна. Звініць ручайнамі ў полі, красуня вясна. Сестра нашей воли, красуня весна, у бело-червоном убранні, красуня весна, чаровная фея кохання. От весны никуда не утячи, и праз ветер, что стяги полоща, пойдем мы с тобою к ночи, запалить огенчики на площади. Будем мы стоять и вспоминать тых, кого няма сягоння с нами, тых, кого мы будем сустракать с бел-червоно-белыми стягами. Красуня весна, звените ручайнами у поле, красуня весна, сестра нашей воли, красуня весна, у бело-червоном убранні, красуня весна, чаровная фея. Красуня весна, звените ручайнами у поле, красуня весна, сестра нашей воли, красуня весна, щасливая у першым коханні. Красуня весна, весна, чаровная фея кохання. Дякую! Авторский вечер в моем выконании поэзии Владимира Никляева. Песня называется «Наш бел-червоно-белый стяг». Лунає не з корони. Ну, сябры, канешне, Войцішкевіча не дарма называюць адным з самых абаяльных беларускіх выканаўцаў. Ён мае все правы на гэтае званне. І яго песня, канешне, «Красуня вясна» вельмі дарэчы, і акурат адлюстроўвае сённяшні, цяперашні настрой тут, у Калужскім парку. Сонце наша мара об свободе, вядзе нас по зямлі і по воде. Сёння тут, канешне, будзе выступаць шмат выканаўцаў, любімых беларусамі. Наперадзе у нас выступы гуртоў «Крама», «Дай дарогу», Лявона Вольскага, Дзецюкоў, так што будзе горача. Хадземце далей, пагутарым з людзьмі, якія сёння прыйшлі тут сюды. Хтосьці чытае кнігу, хтосьці п'е гарбату, людзі проста адпачываюць і атрымліваюць асалоду ад добрага надвор'я. Сёння ўсе гэта адзначаюць. Пашанцавала проста немагчыма. І выдатнага настрою. Людзі з задавальненнем фотаграфуюцца. Давайте поговорим. Расскажите, откуда вы приехали? Из Гродно. Як у вас настрой? Хороший, отлично все. Звичайно, як святкується гэты день? Честно, первый раз пришли. Первый. И як уражение, это вельмі цікаво. Знаете, очень здорово, очень много людей, очень здоровская атмосфера. Очень все так дружелюбно, дружно. Ну, нам нравится. Круто. Дякую, что пришли. До речі, вже не перший чоловік каже, що ён тут, на святкуванні Дня волі, увогуле перший раз у житті. І гэта вельмі пазітыўна. Червоно-белый. Наш стяг, наш стяг, наш стяг. Давайте разом. Без солнца наша мара об свободе. Вядзе нас по землі і по воде. Все ще підходять нові люди. Пляцоўкі для фотаздымкаў реально карыстаюцца попытам. Тут их вельмі шмат. Добрый день, вам не холодно? Не, не холодно, тепло. Что вас греет? Ну, добрый настрой, файные спеваки. І увогуле цудоўная атмасфера. Сцяг ваш? Так.
Як часто ви його достаєте? Ну, не часто. В основном за межой. Он уже побывал у Норвегии, у Калининграде. Так. Ну, где можно, там с собой тягаем. Як у Боголі ви, звичайно, святкуєте День волі? Ви откуль? Ви городянець чи ні? Ну, с Городенской области. Ну, мало коли мы так святкуем. Это, ну, такое свято, ну, другий раз на моей памяти только. Прошлый год у Менску было, теперь тут, ну, не часто. Розкажіть про ваше враження від БНР-100. Ну, вельми круто було. Вельми, ну, стільки людей було, ну, натхненних, однакового, ну, складу розуму, однакових думок. Ну, вельми була атмосфера, ну, така, ну, дружелюбна, як сказати, товариська. А сьогодні подобна атмосфера? Подобно. Я думаю, може, навіть буде лепей на другий год. Будемо годно святкувати. Що для вас значить БНР? Ну, як сказати, це, ну, нове відродження нашої країни, нове, некий новий початок, як тут ще виразити. Ну, як можна порівняти з птушкою Феніксом, яка повстала з пеплу і, ну, з новими силами хотіла жити, ну, але там добре, що ми в другий раз відроджуємо цю традицію святкувати, ну, цей день. Круто, дякую вам велике, доброго настрою. Вельми милые, обаятельные люди, просто хочется поговорить абсолютно с усеми. Привет, Анечка, наша Нива, расскажи, Євген. Давно наша Нива. Да, расскажи, Євген, як настрой? Приехал веду з Молодечна, да? Конечно, з Молодечна, не мог пропустить такое мероприемство, тем более, что тут Городня, давно не был. Треба приехать на свято. Як, звичайно, ти святкуєш? Ось летось, ведаю, був на БНР-100. Да, на БНР-100 був і на акції на Якуба Колоса, але тут, покольки нічого такого не отримується, приходиться їздити на концерти. Ну, може, потім, що буде посерйозніше. Завтра в Мінськ збираєшся? Ні, завтра є праця. Окей. Що для тебе ввогуле значить БНР? БНР, ну, то, з чого почалася наша країна. То, ну, як перша наша білоруська держава. Ну, таке мероприємство нельзя пропускати. І, ну, треба бути не на акції, так на концерті. Все, доброго святкування. Хлопці з Молодечна приїхали. Молодечна – мой родний город, тому не здивляйтеся, що люди мене познають. Буває і таке. Дрот не оторвали. Да, до речі, просто ви не переживайте, що часом у нас тут дивні твари, просто у нас довгий дрот, і буває, що люди за його чіпляються, так що вибачайте за певні незручності. І ми сподіваємося, що ніхто його не одорве, і ми будемо з вами на сувязі ближайші, скільки у нас? Зараз 2 години, а ще ближайші 2 години як мінімум. Для Шапіка вже утвараються черги, тому що літерально годину тому нікого ще тут не було. Ну, відать, вже люди трошки освоїлися у гэтай атмосфері і починають цікавитися, що відбувається навоколо, не тільки для сцени. Добрый день, наша Нива. Расскажите, коли ласка, откуль вы приехали на День воли? Я бачу, вы уже набыли подарунки некие, так себе? Так, с Гродно мы, местные, tutейшие. Рады, что все лето свято в Гродне? Ну, конечно, рады. Почему не рады? Хоть первый раз за столько времени такой праздник. Чекали? Ну, да, вообще да. Чтобы разрешили официально такой праздновать праздник, все. Вы пришли с сыном? Так. Что вы ему рассказываете про БНР? Як ви ставитеся до виховання? Еще не, еще рановато троху. Я ему рассказываю. Ну, будем рассказывать, конечно. Историю надо знать. Вот а что для вас значит БНР? Ну как? Створение нашей незалежной республички. Так что такое дело. Дякую вам, доброго настрою, доброго свята. Вельми приємно, що люди приходять з дітьми. Увогуле атмосфера вельми сяброўская, вельми позитивная. І просто хочеться всіх ходити і обнімати, от щиро.
Добрый день. Наша Нива. Не хочет с нами говорить відомий білоруський економіст Сергій Чалый. Скандальний, да. Ну, що зробиш? Буває таке. Мусимо витримувати відмови мужно. Добрый день. Расскажите, будь ласка, про свой настрой. Это наша Нива, мы ведем онлайн. И вот хочем людям показать, кто тут присутничает, кто святкует этот день разом с нами тут, у Калужском парку. Да настрой у нас как ребенка отговорить, чтобы шарик не покупали у цыган. А увогуле, звичайно, ось 25 сакавіка ви як святкуєте? Хоч сьогодні 23-го, але тим не менш. Ну, по справді кажучи, ніяк. А чому сьогодні тут? Сьогодні тут весна, пісні, Максим Бригук. Добрий настрой, тільки по гэтаму. А святкувати ніяк не святкуємо. А увогуле для вас гэта штосьці значыць? Асабліва не, потому что, на мой погляд, у нас есть две крайности. Относительно на конт улады. Две крайности есть. Либо такая, как зараз, либо такая, якая святкуе гэты праздник. То есть, я за то, что недзе посередине, и на конт 5 сакавіка, поэтому у меня нема такой прям, я даже не ведаю, як сказать. То есть, такого натхнення, натхнення, да? Ні натхнення нема, і наогул ніяких адчуванняў на конт гэтага нема. Зразумела, дякую вялікі. Ну, адпачывайце, святкуйце. Ну, бачыце, людзі розныя, не ўсе прыйшлі сюды, таму што яны натхнёныя святам 25 сакавіка. Ну, просто добра, што для Гародні, я думаю, гэта адна з такіх магчымасцяў увогуле сабрацца ўсім разам. Сюды прыехала шмат людзей, шмат палатак. Увогуле просто гарадское свята, многія ўспрымаюць гэта менавіта так. А для многіх гэта нашмат больше. Конечно, для абсолютной большасці, якая тут. Добрый день, наша Нива, вядзём онлайн. Расскажите нашим слухачам, глядачам, хто вы, адкуль вы, чаго прыйшлі сюды? Мы из Гродно, это мой старший сын. Як зовут? Никита. Здесь, как и все, сегодня очень знаменательная дата для нас всех, белорусов. День образования БНР, и хорошая погода, выходные, и только здесь должны быть все белорусы. Где вы были летось 25 сакавіка? А уже не вспомню. Уже давно. Не ездили на БНР 100? Нет. Это первый раз, как-то все не получалось, и очень доволен. Всем другие люди, атмосфера по-настоящему по-белорусски. Дякую вам великі, доброго свята. На сцені все ще працягває виступати Зміцер Вайтюшкевич. Ну, а ми з вами знайомимося з тим, хто поки що не долучає. Все ж таки не бегче. У суседа выдра молодая, а я утро з норки ёй купил, а моя ніколи не питає, з ним гуляв і тільки я просив. Я такий бідний, як той рожден. Ваші руки, я не бачу ваших рук, бісекс. Это фишка Змітра Вайтюшкевича. Всі городи паранують з Вітебська. Ми вже це чули, Змітер. Золотых. Устро, мой сосед пилу такую мает, что тупых ей можно пиловать, а моя ніколи не питает. Здесь я сегодня буду ночевать. И пошли хорошие, раз, два, три, и я такий бедный, я той грош медный, я зусім и не крутый, али мне тая, что мяне кахает, каже ты, что золотых, золотая, у мяне царыца, а другой такой нигде не взять, як с такого счастья пить.
ты с радости такой не загуляй. Я такий бедный, я кто и грош бедный. Самая лепшая публика. Я люблю вас. Ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай. Салаты. Ну, каб трошки настрой поднять, все-таки треба було заспівати таку жартовливую песню. Насамрэч, не свято. Я тільки приїхав з Лондона, видите, там туман, ось, і смог, ну, Гродно, модно, і Гродно самый лепший город на свете. Так что, я Городенский, ну, Березовский, в принципе, недалеко. Короткая реклама. Хуторовые тюшки в самом центре Европы. Приезжайте, отпочивайте. Будем рады усім. А зараз, чому б сказав про Лондон? Тому що, видите, часом не так починається конфлікт внутрішній. Я народився тут, а буду жити в Лондоні. Ну, хочеться все ж таки жити в Білорусі, хочеться нікуди не втікати. Треба їздити, треба подорожничать и рассказывать, какая она пригожая краина, без виз и так далее. Это важно, тому кто тут живе, вы робите вельми важную справу. Вы народились тут и вы живете тут, в Беларуси, в Гродно. Я народился тут, в Украине, под ширым небом. Я народился тут, в Украине, бульбы, колгасов и черного хлеба. Я народился тут, в Украине, прописки и скрученных кранов. Я народился тут, в Украине, сотня порушенных храмов. Родильня, дитячий садок. Что? Что? Я Что? Воу-воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу. Я буду жить, я народился тут, где народжаться было небеспечно. Я народился тут, где все до всяко привыкают, але это мне недоречно. Я народился тут, о, там это моя краина. Я народился тут, на 500 годів після Франциска Скорини. Родильня, дитячий садок, школа. Я народился. Воу-воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу. Я буду жить, я народился тут. Где билет в один бок, это шанс для тех, кто не згод. Я народился тут, я тут живу. Мне тут яшчэ не все ровно. Я ведаю, что послезавтра на наших колгасных палетках замест пустозельной полы взойдут белые и червоные кветки. Родильня, дитячий садок, школа и институт. Я родился тут. Воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Дякую велике, всього самого найліпшого. Ми Білорусь. Дякую величезний Зміцер Войтюшкевич! Проездом з Лондона
на ньому на витяжки, але він не збігає. Зараз ось тут біля сцени буде обмислова автограф-сесія з Дмитром Витяжкович. Буде рада підписати вам свої диски. Так що ловіть його на YouTube, а позднее ловіть його у Минску на презентації нової програми 24-го, здається, красовика з Дмитром Витяжковичем, сольний концерт. Ми поспробуємо зараз зловити Дмитра Витяжкевича. Не факт, що у нас отримається, але хотілося б з ним погодити. Зараз поглянемо, куди він пойде со сцени. Это такое закулисье, это то, что люди не бачат. Головний масак Градянського драматичного театру нашого президента Олег Суров. День добрий, люди. Мені дуже приємно, що сьогодні ми знову в цьому парку і знову, як і минулий год, як і всі ці роки, ми все ж таки приходимо сюди і не глядячи ні на що. Ну, это политологам, Шумцевичу, мне подобается все-таки дата какая-то серьезная, важный аспект, и святочный, и историчный, что мы вынесли за этот час. Я хотел бы сказать сегодня у своей промове только время важно дать, чему это треба означать. Этот день и чему необходимо, знаете чему? Я все-таки как мастак хочу сказать, что я некий все-таки человек, который користается интуицией, мистикой, некими отчуваниями. И однойши, почитавши такого российского науковца Льва Гумилева, для меня было такое взять открытие, которое я хочу поделиться с вами. Справа в том, что мы все ведаем, мы нащадки былого великого князя. Мы нащадки великих историй, але склався так льоса, теперь можно говорить, что Меня любят Городню, моцно, я люблю Городню, так что любовь у нас взаимная. Что вы пожидаете читачам нашей Нивы у этот день? Нашей Ниве жадаю здоровья, добробыту, как все у людей было, как рассада была посажена и взошли помидоры с гурками, как можно было радоваться этому життю. Як у вас увогуле сьогодні настрой? Ви раді, що ви сьогодні у Гродні разом з всіми цими людьми, що прийшли? Ну, перше, сонце світить, тепло. 25 соковика часом було і мокро, і дождливо, а сьогодні, ну, чудовно такое надвор'я. Я лічу, що це якби показчик доброго настрою. Дмитро, ну, ви такий символ наш белорусский. Видать, БНР для вас нашмат больше, чем там для всіх. Може бути, ви розкажете про своє ставлення вугле до Дня волі. Ви завсюди якби приймаєте уділ. Я брав уділ, і я один з білорусів, там, 9 мільйонів. У мене так само повольно цей процес відбувався і відбувається, і усвідомлення дати, важності цієї дати. Так само воно еволюційне, скажімо так. Я этому вельми радий, тому що треба усвідомити, треба відчути, треба, не тільки артисти і політики з істориками якби казали, а просто чоловік ведав, що вот это в кожній країні, від Ізраїля до Америки, свято незалежності, свято національне, вот это відкриття країни. І воно, всі люди кидають працю, вот в ліпшому випадку після йдуть смажити некое м'ясо і випивати за країну. Я этому рады, сподіваюся, так і буде у нас. А як ви з гэтай еволюції, ви вже сказали про те, що це вельми поступовий процес. Так. Що вас сьогодні наповняє? Ну, меня наповняють все наповняє життя, тому що треба, видите, огонь, який у кожного з нас повинен гореть. Вот любов до Білорусі, для кого-то это пан Бог, для кого-то это природа, солнце, для кого-то паскудное белорусское надворье часом. Ну, как бы человек повинен учиться быть вот это комфортно внутренне. Тому і вот цей огонь, як він не згасав. Коли він згасає, тоді ніяке свято не має ніякого значення. Дякую вам, Дмитро, дякую за виступ, було фантастично. Я думаю, что автограф вам только виртуальный был послан только что. Хотите поговорим еще с людьми, которые тут сегодня есть? Русская трансляция нашей сегодняшней связи, нашего Дня воли, на канале YouTube, зрозуміло, Радио Свобода и телеканал Белсат, осуществляет трансляцию.
Добрый день, наша Ніва. Розкажіть, будь ласка, про ваш сьогоднішній настрой, що ви відчуваєте? Просто солнышко светит, просто дети любят танцевать, и мы пришли сюда потанцевать. Абсолютно випадково, так? Да, то есть мы абсолютно как бы вот с детьми гуляем и с удовольствием бы послушали хорошую музыку. А музыка добрая? Да, нам понравилось с Лондона, который я народился тут, Аля живе у Лондоне. Ні, он тут живе, все нормально, то його такі жарточки. Дякую вам, дякую. Окей, я ще раз нагадаю, що є новини і для наших стягов, для ваших стягов доставаються. Ось там на сцені означает, что стягов все больше и больше, и це правда и так. Многие просто опранаются у стяг, обмотываются замість куртки, и на самом деле можно просто ходить у майці і стягу, тому що видатне надвор'я, вельми тепло, навіть трошки гарячовато вже. Історії, не тільки музичні історії, самі, зустрічайте гурт Крама! Гурт Крама, давайте послухаємо, з чого вони будуть стартувати. День добрий. Со святом нас. Зараз хвилиночку тільки почекайте. Правда, просять почекати хвилиночку, будуть відладжувати апаратуру. Павел Беловус трошки раніше означав, що тут знаходиться прикладно каля 3000 чоловік. Я думаю, що вже більше, тому що люди протягують, підходять. Это не вы, хлопцы. Короче, нічого там не гучить на сцені поки що, на жаль. Ну, чекаємо, що все ж таки все наладиться. Цехом тут ніяких хвилинів. Да, зараз подобно. Тільки громче треба. 1-2. Я ще раз день добрий. Що ви такі серйозні? Сьогодні свято. Ну, вибачайте, як це технічні там, проблеми зовсім. Все нормально. Випій со мною добре. Короче, зникла. Звичайно, можна зробити і голос, і гітару. Все як у радіо хлопці. Яна зліва збоку, повинна бути тут. Повинна бути тут. Яна у клавішника в моніторі. А повинна бути спереду. Добрый день. Расскажите, будь ласка, поки там все отладживается и настроивается, як ваш сьогоднішній настрой? Что вы отчуваете? Настроение хорошее. Ощущаю праздник. Ви, звичайно, як святкуєте? По-всякому.
А летось ось як, наприклад? Ну вот пришли сюда, значит праздник. А ви в Огулі откуль? С Гродно, З Гродно. Ви раді, що сьогодні Гродно? конечно. А Огулі, от розкажіть про Гродно. Розкажіть про Гродно, що треба відати тим, хто тут ніколи не був. Прекрасный город. Старый, древний. Очень красивый. Очень красивый. Пусть приезжают и посмотрят сами. Дякую вам, доброго свята. Раз, один, два. Что влюбился тайный час. Под светом зор заснула молчаливая земля. В очах я ясно, дом чистой веры сказ. Всем святым чужинец покинул след ножа, закреслив хутким рухом пошук мар. Давай с тобою выпьем для своего крыша за дух моей земли, за мой край. И выпей со мной. Выпей со мной до дна. Выпей со мной до дна. Выпей со мной до дна. У сердца застається, як виник усіх подій. Упевнена, що ти усе згубив. Не хапає м'яса з чужих людей. Тому хто геть страх усе забив. Вийди со мною. Опрацювати відео. Мені було таке писати, коли телефон виключився, спис онлайн скупився, і він не підгрузився на YouTube після. Коли просто будеш бачити, що треба покинути через одну жизнь, там він після не виключився, телефон не буде брати, я добився просто. Вже коли ти Для старих муров на брукованих площах
Добрий день, наша Ніва. Святкуємо разом з нашими глядачами День волі. Розкажіть, ось ви прийшли зі своїм дитям на перший уже його житті концерт, так, ні? Не першая. У прошлом году яна еще у утробе была, коли мы были на этом концерте, на таким же. На БНР 100 ви їздили разом? Так. Розкажіть, увагалі, як ви святкуєте? Ну, ось так, як і всі. Концерт, приходимо. По-моєму, наш мікрофон – це класна цацка. Добре, дякую вам велике. Вельми спробує Ігор Верешкевич закликати всіх співати разом з їм, але поки що чомусь безвиніково, невідомо чому. Ці то люди слова не ведуть, ці то ще співати не готові рано. Може і рано. Дякую. Я гляджу у небо, серце б'ється до Пойдемте поговорим з людьми, хто тут ще є. Може бути, нові вже люди підійшли. Добрий день, розкажіть, хто ви, откуда ви, що ви сьогодні відчуваєте тут? З Ліди приїхали ми. Ну, як не означить свято таке? Як у нас святкування такі по центральних городах, Мінськ, Городня, у нас в Ліді як-то слабее це все означається, там, вибралися в Гродно. Слухайте, ну ось було тільки в Мінську, тепер у Гродні, ну... Да, добре, що так, не в одним Мінську, а ой, у Гродно. Заодно і город поглядим. До речі, от Не лишній раз. як часто ви в Оголі виїжджали в Гродно? Ці діти ваші не бачили город? Виїжджаємо, але лишнім не буває. Дякую. Що для вас значить 25 сакавіка, День волі? Не лишний раз вспомнить, что есть такая своя наша мова, страна, республіка. Може, не зовсім уже така, як... Ні, не то, що як є, теж так само добре, я думаю. Але що что-то забытое, вот такое чисто свое, белорусское, не осовеченное, там, не обрусано, а вот именно свое. Свой день такий вот. Насколько я там вспоминаю моих там продков, так тоже лишним не бывает. Расскажите, ви вже розповідали дітям, що таке Білорусь, БНР? Ну, в огульних рисах ведають. Я не кажу, що там ще деталі, там всіх представляв, там, хто з основальників і так далі. Но в огульних деталях є така дата, яка означається, скажімо, хотілося б, може, шире означалося, ну, трохи розказую. Вогулі, як ви лічите, важно передавати ці веди наступним поколінням? Ну, в першу чергу, нам важно, каб вони не забулися білоруську мову. А буде білоруська мова, то не забудуться і цю дату. Ви годуєте дітей по-білоруську? Ну, ви знаєте, тут складане питання. І по-русски, і по-білоруську, бо у нас в сім'ї якби на двох мовах розмовляють. Як настрой? Вот так. Классно? Ми тут слабо ще говоримо. Тим більше з чужими людьми. Ну да. Як настрой? Что? Як настрой? Нормально. Що подобається тут на святі? Музыка. Музика? Войцешкевич сподобався. Який любимий гурт з тих, хто буде сьогодні виступати? Дай дорогу, наверное. Да не знаю. Дітюки, Крама, Польський, Войцюшкевич. Не знаю даже. Усе подобається. Не ведаю вибрати, що. Дякую вам велике, доброго свята. Дякую, взаємно. Добрий день, наша Ніва. Розкажіть, як у вас настрой? Чудовний. Вот сфоткалися на пам'ять? Конечно.
Где были летось на Дні волі? Еще раз. Где были летось на Дні волі? Не где. Не были первый раз. Перший раз? Так. А чого прийшли? Ви з Гродно? Да. А, окей. Ну і як у вас ввогуле ураження перший раз ось на святі таким? Ну, знаете, еще не полностью поняли, что до чего тут. Ну, вроде бы аккуратно, хорошо Есть все. над чем задуматься. А над чим будете думати? Есть над чем. Ну, наприклад. О смысле существования. Білорусі? Народу нашого? Да. А ввогуле, ну ось для вас важно, що ми, Білорусь, незалежна держава, республіка? Конечно. Но для нас еще важно, как мы здесь живем. Як ми тут живемо? Як ви живете? Вам подобається? А вы как думаете? Ну, А вам? Ну, у меня, да, мне класс. Ну, а вы тут живете? В Беларуси? Конечно. Да? ну нас Где? тоже, в принципе, Гродно? все устраивает. В Минску. Минску. Все. Что вы про Гродно рассказали тем, кто сюда приехал первый раз? Город большой, красивый, старый. Есть что посмотреть. Куди треба обов'язково сходити? Там які місця знакові? Центр. Замки, которые реставрируются. Ожешка советская. Я думаю, наличие желаний здесь, ну, на самом деле, есть что посмотреть. Если задаться целью посмотреть историческую хронологию, то да. Я не умею красиво говорить, поэтому я не думаю, что мое мнение будет настолько важно. Ні, кожного чоловіка міркування важне. Дякую вам велике, доброго свята. Вам также всего доброго. Ну, принаймні, одна важна виснова з свята у Городні – это то, что люди, городенцы, пришли на такое свято первый раз. И это вельми круто. Тут стяжки продают по 5 рублев. Але люди пришли со своими. О, давайте подойдем до молодых людей, которые танцуют каля лавы. Добрый день, наша Нива. Расскажите про ваш настрой, про... Приємний настрой. Вельми приємний настрой, ось. Дивно свято, насамрэч. Было цікаво приїхати. Ми самі з Менску, ось. І такі ось випадок, як в гэтым годзе сталося, што вялікае свято было дазволена ў Гародні, было вельмі прыемны повод сюды прыехаць. Ось быў вельмі прыгожы горад, вельмі прыемны надвор'е, таму вельмі все файна. Где вы были летась, пазалетась на Дні волі? У мінулым годзе быў ля опернага тэатру, вось таксама быў вялікі канцэрт прыгожы. І насамрэч вельмі добра, што вось гэта становіцца такой добрай традыцыяй, вось з года ў год празднаваць такім вялікім добрым святам, каб людзі сапраўды гэта адчувалі, што гэта будзе для іх свята сапраўдна, якое трэба кожны дзень святкаваць. Вось так вялікім канцэртам, альбо ў сям'і, альбо сябрамі дзесьці. Откуда у вас стяг? Расскажите, у вас там байка еще крутая, с похони треба показать. Кашуля. А адкуль? Ну, набыў калісьці. Гэта было, напэўна, некалькі гадоў таму назад. Но са мной гэты сцяг шмат прыехаў. Колькі? Быў ва ўкраіне быў. Менавіта гады 3-4. Постоянно з вами вандруе, так? Так. Бо гэты сцяг не дапамагае ў вандроўках. Ва ўкраіне, напрыклад, там аўтастопіць і знайсці новых сяброў. Гэта вельмі лёгка. Вы стопіце са сцягам вось так? Так. Разумееце, вы можете чакаць некую машину 40 хвілін, вось, а калі дастаецца беларускі сцяг, был чырвона-белы, вось першая, якая вот едзе, яна спыняецца. Лайфхак, лайфхак! Вось, дзякуй. Круто, дзякуй вам велике, дзякуй, што тут з намі. Щасліва. Вот Крам уже почала спевать больш веселые песни, наливай и выпивай. Не ведаеце, тут можна сёння выпіць, но люди реально не ўжываюць алкаголю. Не бачила абсолютно нікога, хто выпіваў зараз тут. Глядзіце, у нас тут на свяце можна таксама набыць наш новы выпуск нашага часопіса, наша гісторыя, дарэчы. І не ведаю, вот глядзіце, апошні нумар, это Касцюшка.
Класний часопіс, ми його робимо, так що рекомендуємо. Не ведаю, як ідзе гандаль, но падобна, што людзі реально шмат сувеніраў набываюць, кніг, часопісаў, магнітикаў. Зараз вось мы паговорым з гандляром, можа быць, даведаемся, як ідзе гандаль. Добрый дзень, наша Ніва, раскажыце, як у вас ідзе гандаль? Мы не скардзімся, шчыра кажучы, мы вельмі задаволены, што і людзі, і все натхнёныя, і все свае, і все рады гэтаму. Гэтаму ідзе добра ўсё. Круто, як у вас увогуле настрой? Настрой святочны, надвор'е файнае, дажджа не плануецца, поэтому все шыкоўна, все як мае быць, все неверагодна. Круто, дзякуй вам, добрага гандлю. Дзякуй шчыра за інвітацыю. Да, тут, дарэчы, вот класныя там карты, мятлікі. Ну, карацей, класна, реально, вельмі шмат розных там рэчаў з арнаментам, сцягоў. Вельмі прыемна тут знаходзіцца. У Ляшапіка сын Бальбая просто аншлаг. Недавно Павел Беловус выпустил серию тишоток аккурат до Дня воли. З логотипом Дня воли, до речі, так само. Добрый день, наша Ніва. Расскажите, як у вас настрой, что вы адчуваеце ў гэты выдатны сонечны дзень? Ну, вы добра сказали, дзень сонечны, таму выдатны настрой. Што адчуваецца, прыехалі з Менску, глядзім, вось узялі, набылі напіткі, частуемся, гуляем. Квіткі былі, калі вы бралі, калі вы набывалі іх увогуле? Там, кажуць, аншлаг быў, просто не прабіцца. Мы приехали на ўласным аўто, таму не ведаю, што... В корках стаялі доўга? Не стаялі, але паважаныя міліцыянты разок спынілі нас пад Лідай. Ну, все добра у выніку. Як вы звычайна святкуеце Дзень волі? Што для вас гэта значыць? Мы звычайна святкуем разам з усімі, апошнія 2 Усімі беларусамі? Ну, вось, да, хто прыходзіць. Асабіста для мяне, ну гэта, мне здаецца, для кожнага беларуса вельмі важны дзень, таму што усе ведаюць, што адбылося 101 год таму і як гэта паўплывала потым на Беларусю, у тым ліку на Рэспубліку Беларусь зараз. Дзякуй вам вялікі, добрага свята, добрага настрою. Хадзімся, можа, сябры, зноў бліжэй да сцэны, па дарозе з кімсьці пагутарым. Цікава, дарэчы, колькі рэальна тут зараз людзей? Мне здаецца, што 1004. Але, можа быць, все не так. Цяжка прагназаваць, таму што людзі проста і тут на дарожках, і каля сцэны, і дзесьці ў парку, проста ў іншых баках. Таму цяжкавата трошки зарыентавацца і ўявіць рэальныя маштабы, колькі тут людзей. Можа быць, хтосьці будзе здымаць зверху, і мы пасля, постфактум, бачым, наколькі гэта было маштабнае свята, але знутры выглядае все вельмі файна. Людзі проста ўжо сядаюць на траву, кайфуюць, адпачываюць. Давайте вось даведаемся, як тут ім. Прывітанечка, наша Ніва, раскажыце, як у вас настрой, як ці падабаецца вам сёння тут? Да. Кто будет говорить? Кому микрофон подсовывать? Все по чуть-чуть. Ну, на самом деле, да, очень нравится. И погода, к счастью, очень хорошая сегодня. И атмосфера очень приятная, на самом деле, очень добрая. Як вы звычайна святкуеце гэты дзень? Увогуле, адкуль вы з Гродна, з Мінска, там, з іншых гарадоў? Мы из Гродно, и, честно говоря, никогда не праздновали, но узнали, что вот в этом году все действительно можно официально это отметить, так сказать. И на самом деле были очень рады этому и решили вот прийти сюда. Это важно, что свято реально можно, дозволенное
можно приходится, не знаю, со стягами вот на щеках. Да, я думаю, что это очень правильно, тем более, если здесь нет чего-то агрессивного, то есть посыл только добрый, то почему бы и нет? Это очень здорово, что в этом году можно отмечать. А увогуле у вас є фаворити серед гуртов? Ви зараз Крама виступає, перед цим був там Войцюшкевич, Нискис. На самом деле, в принципе, все группы нравятся, Нискис очень нравится, Дай дорогу. В принципе, все группы очень хорошие. Хлопці, може ви що скажете увогуле? Як Я хочу впервые послушать Дитюков. перший раз у житті? Ну, я как с ними вроде как знаком, но и не слышал еще, не довелось. Поэтому первый раз. Так, саме на Дитюков хотів перший раз попасть. Дай дорогу. Ну, завсёды концерти проводяться у Городні, у Менську, а Дитюки перший раз. Поэтому ми прийшли на Дитюков. Круто, круто. Респект, доброго святкування. Вельмі шмат молодых людей, просто по-моему, такое плане, что большесть. Добрый день. Расскажите, откуда вы приехали? Мы с Гродно. Як вам святкуется сегодня? Классно. Ну, первый раз вообще на этом мероприятии, как бы решили посмотреть, что, как, и вот очень-очень-очень нравится. Круто, дякую вам, доброго свята. Удачи. Ягор, пиши сцену, там все відбувається. Дякую. За святом, до побачення. Це неможливо на такі руки виконувати. Ла-ла-ла, сюди. Збирай. Что ты там? По-моему, только что Игорь Ворошкевич сказал, что гук немагчимый, и он не будет больше певать. Это мне подалось. На таким гуку немагчимо. Короче, мы зараз пойдем, поспробуем потрапить за умовные кулисы и погутарить з ім. Коли мы поспеем добегчи до его и выхопить. Минулый год 100-годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі выдаўся вельмі цікавым, але гэты год выдаўся і досыць складаным для нашай краіны. І зараз вельмі хацелася б, каб мы узгадалі некаторых людзей. У мінулым годзе галоўным фундатарам імпрэзы ў Менску 100-гадовага юбілея была информационная компания «Белопан» але на минулом году мы с ним развитались. Як мы развитались в минулом году с Михайлом Подостровым, развитались с Александром Григорьевичем, развитались еще шмат с кем. Не только за минулый год, а и вовремя цалком за всю историю, за 101 год истории нашей Беларуси. Шмат з ким, тих, хто поклав своє життя за наш край, ми розвітались. Тому ліс Пропілова. Минуту пам'яті для Олеся Миколаєва, Олександра Куліковича, Михайла Подестова і усіх тих, хто не шкодує своє життя для нашої країни. Могутный Божа, владар сусветов, велизных солнцев и сердц малых, над Белорусей тихой и светлой росы пламени славе хвалы. Давайте разом, а? Дай спору, братцы,
Буденной шерой на хлеб штоденный, народный край. Повагу, силу и величь веры у нашу правду пришлось дай. Дородливость житьевым ученикам нашим пошли умолоть. Зроби свободной, зроби счастливой краину нашу и наш народ. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Со святом! Нас становится все больше и больше, нас надеемся, что все штуки отыграли свои компьютерные трансляции невольно, и надеяться воины, просто быть на тонке, подъедут до нас. И готовить наши люди, наши друзья, есть стихи избранности, все слоганцы будут. Дай дорогу! Пакуль музыкі будуть рихтуватися, віддать ми ще поспіємо спитати у людей, який настрой, яке почування. У нас есть... Зараз ми підійдемо до гостей, хто трошечку більш менш свободний. Ось давайте тут питаємося. Добрий день. Добрий день. Наша Ніва, можете трошки повернутися, розказати? Не хочуть з нами говорити, не хочуть, треба шукати інших. Добрый день. Мы уже говорили. Мы же с вами говорили сегодня, так? Я уже говорила, тут с половой людьми, мне такое отчевание, просто не могу никого подвести. Музичної продукції. А так само там у нас є невеличка така політична алея представників політичних і громадських організацій. Ну, так само все присвячено. Дай дорогу рихтуються до виступу. У їх сьогодні вельми шмат людей, фанатів прийшло, так що, думаю, зараз група підтримки підтягнеться до сцени і буде веселей. Ходімте, може бути, трошки далі відійдемо. Добрий день, наша Ніва. Розкажіть, як у вас сьогодні настрой? Добрий настрой, видатний. Що ви відчуваєте у цей день? Ну, гонор за нашу країну, яка покуль хворіє. Чим нам треба гоноритися? Наша історія. Тому що наша історія. Ну, а далі буде вінець. Дякую вам велике, дякую, доброго свята. Добрий день. Скажіть, як це ваш стяг? Мой стяг. Откуль він у вас, розкажіть? На кожній угодці, як приходимо сюди святкувати, сюди приходжу со стягом. Кійки, правда, не ношу, дають, але тут хлопці добре зорганізували, дають кійки. Видати, як коли він у вас з'явився? Він з'явився, хіба вже 5 років. Ми так приходимо. Я ще ТБШ була на Буденного, ну, мусить так років 5, бо перший раз там прийшла. Що для вас значить цей день? Ви сьогодні тут одна прийшли з сім'єю? Разом прийшли, діти у нас
уже дорослые, не в нашем городе, а мы завсёды приходим, стараемся отзначать и дома вспоминать завсёды свято и вывешивать в свой стяг. Гродно, ваш родный город? Нет, я народилась на Гомельщине, а сюда приехала по размеркованию. После института давали, живем. Найлепший город в свете. Дякую вам. Я іншого чоловіка, який живе в городі, почути і якби не хотіла, не чекала. Дякую вам. Дякую. Доброго дня. Можете, будь ласка, вивести сюди до мене, може бути, розповідіть усім нам, чому цей день не може бути нашим святом. Привітаємо їх, а? Привітаємо їх! Потому что это наше свято, и оно открытое свято. Мы никому не забороняем приходить до нас в гости, так? Беларусь гостиный край, или не так? Ну, давайте еще и привітаємо представников державних средств массовой информации, где так само тут, и так само робят свои сюжеты. Привітаємо! Білка! ОНТ! Яны покажут так само нечто по телебаченню. Ну і ще давайте скажем щиро дякую. І ми як організатори від себе у вас скажемо велике дякую. І давайте всі разом скажемо велике дякую всім тим, дякуючи кому відбулося це свято. Бо це справді свято народне, бо як воно відбулося, збиралися сродки і приватні, і неприватні, тому дякую. І про Столоку збиралися сродки, і про Фейсбук, про суполки, і приватно. Тому усім народам другий год запад ми робимо наше свято. Дякую вам! Дякую нашим волонтерам! Дякую за свято! Народне свято! День волі! Ранее говорилось, что каля 600 людей перелечили гроши. Что, слава? Так там нужно подхарчеваться, как это уже включать. Давайте еще! Нашим членам «Живи Беларусь» с устраним губ! Дай дорогу! Давайте мониторы, ребята, раздавайте потихонечку. Раз, два, три. Один, два, три, хо-хо-хо! Со святом, друзья! Всем привет, кстати! Специально приехали повеселиться вместе. Хорошо, что есть такой праздник, где мы можем вместе сплотиться, хоть немножко, хоть раз в году. Живи, Беларусь! Ну что, будем все вместе петь? Ну что, попробуем?
плакат купили, там, где ты красивый. Значит, наступает время нашей перспективы. Поднимаем за тебя пластмассовую кружку. Помоги, пожалуйста, мы присмотрели Ну как настроение, господа? Дайте мне немножечко дров сегодня. Ну все зависит от вас. Увольте. Ну вы знаете домашку, нет? Все подучили? Итак, морем осенним никогда не ждал океан. Он просто не сидел на бегущей льдине и на Антарктиду не впал. Гулял я по тропикам жарким и морсками он не пропал. Не терялся палатком на океана. Уже не доставал. Без отработки меня на карте есть место, и я улетаю туда.
Пойдемте трошку далей, пройдемся, поглядим, что адбываецца з іншага боку нашай сцэны сёння галоўнай. Кого не забирали. Померли все запасы. Добрый день, наша Нива. Сейчас вы приехали. Вау, круто. Я вам сегодня тут книжка думаю, что приехали. Что читаете? Что для вас значит святое свято? Ну, для меня фактически это день независимости, по сути, если так можно разобраться. И все. Но я посчитал, что нужно сюда прийти, по-любому нужно. Это ваш, вы повинны это сделать, так? Ну, конечно, конечно. Почему на 3 июля приходят, а сюда не приходят? И все. Дякую вам велике за те, що ви тут. Ну ось по дай дорогу люди вже трошку починають танцювати, але покуль якби, ну, я ще трошку стіпла. Напереди ще польські, напереди ще дітюки. Уже наші гості свята сьогоднішнього говорили, що дітюки чекають вельми моцно. Добрий день, наша Ніва. Ви тут одна з тих, хто танцює. Як у вас настрой, що чувається? Святочний, добрий, весновий. Приємно бути у компанії, у оточенні приємних, світлих людей. Я думаю, лепших людей Білорусі. О, дякую від усіх людей, хто тут. Ви самі откуль? З Березця. Видатно. Сьогодні приїхали Приїхали сюди спеціально з дочкою. Ось пробую її виховувати криху білоруським духом, як отримлюється, розповідати про нашу історію, ну і приїжджати на добрі свята. Уже розповідали про БНР, да, що це таке? Так, криху, звісно. Криху, так, ну, на її взрост розповідала, так. У нас складана історія, і дитю часом ось такого, на 10 років складано розтлумачити, наприклад, чому це свято не святкується на державному рівні. Ну, але життя таке, треба розповідати так, як його, ну, суперечливо, але ось ніяк так. Летось були на БНР 100? Були у Бересті. У нас було у Бересті свято. Ну, гэтым хоць, на жаль, не зрабілі, не запросілі. Ну, спадзяюся, можа, все ж таки гэта калі-небудзь стане традыцыяй. А ў грудні раней давно былі? Ой, калі была студэнткай, вельмі давно. Ну, але добрая нагода, добры горад для святкавання, для такога, добры беларускі горад.
прыемна, што хаця б тут дазволілі нам святкаваць, ну і ў Менску. Што б вы сказалі беларусам у гэтае свята? Верыць у сябе, верыць у нашу будучыню, ну і верыць у тое, што все ж таки часам здаецца, што мы не можам змяніць сваё жыццё, свой лёс. Але трэба гуртавацца з блізкімі па духу людзьмі, ну і сваімі рукамі рабіць сваю будучыню, і ўсё у нас атрымаецца, ўсё будзе добра. Дзякуй вас і свята. Дзякуй. Як настрой? Ці падабаецца канцэрт? Да, очень мне подобается. А Гродно спадабаўся горад ужо? Так. А Брест падабаецца? Так. Выдатна. Да, дзякуй вялікі вам, са святам. Я правду скажу, перед котировка романтизма. Чего меня все закинуло? Не понимаю. Добрый день, расскажите, как у вас настрой, наша Нива? Я не знаю, по-русски очень хорошо, очень по-русски, по-белорусски не знаю. Все отлично, очень нравится. Что отчуваете, чему дети не дастся на Я там была, ты что? Я польский знаю, белорусский нет. Вы учитесь в Польше? Да, сама я работаю. Белоруска сами? Да. Что для вас значит День воли? Это очень важно для Беларуси. Мне кажется, здесь не хватает независимости у народа. Это хоть какое-то, хоть немножко свободы в этой стране. Так что это очень классно. Часто приезжаете в Беларусь? Да, здесь моя семья, так что я бываю здесь довольно часто. А что не працуете тут? Здесь все так сложно, на самом деле. Здесь все так очень сложно в Беларуси. То есть здесь все очень сковано в таких рамках. Здесь свободы в стране. Очень сложно бороться. Ну, вот это классно. Вот. Спасибо. Ну да, дякую, что вы с нами. Ой, стойте. Добрый день, як настрой? Вы такие классные. Алиса, поздоровайся. Привет. Ожидал больше, лепше, думал, будет лепше. Больше народу будет? Это мероприятие для детского, нема чем забавиться. Так, вот добрая группа играет. Добре, до відзення. Дякую, щасливо. Ну, ось діти, дорослі наракають, шкода, що мало забав для маленьких дітей, тому що дітей сьогодні вельми шмат, а ось чим заняття їх, окрім як носити на плечах, не вельми зрозуміло. Сябри, ми зараз трошку перепинемося, літерально на півгодинки, і після вернемося, поглядимо з вами Леона Вольського, Дітюков, і за фінал ми вихолі покажемо, чим все скончиться. А ваша мечте?